Також інший одяг і спорядження, які ви можете побачити на учасниках, чи головні убори, чи методи кріплення там, не знаю, сумок, якогось реманенту, який люди використовують, це все має історичні зразки. Значить, це не є просто придумано кимось або взято там, знаєте, як то кажуть, зі сцені. Все має під собою історичні аналози. Техніка спренг. Це техніка спренг. Це одна із самих старих технік ткацтва, ручне ткацтво. Не на таких вердичках, не на дощечках, а чисто ручне ткацтво. Ну, це якщо у вас є десь годинка-дві, то можна спокійненько сісти і медитувати. Значить, це все залізне спорядження, яке використовували воїни в середньовіччі. Важило воно від 15 до 25 кілограмів в більшості, залежно від комплектації і завдання воїна. Тобто, чи він піший, чи він кінний. Зброя, якщо клинкова, то вона важила від кіло 100 до максимально 2 кілограмів. Але переважно це було в районі кіло 300. Так? Це є мечі, фальшіони, шаблі. Також використовувалися сокири, одноручні, дворучні, списи. Взагалі, одним з найефективніших ударів це і колючий удар, коли колять противника, і спис в цьому плані є дуже ефективним. Також є алебарди, глефи, совні і різні види озброєння наступального. Яке треба вміти використовувати, не завжди один в полі воїн, так, тут з групою. Заходьте. Загалом так, не колемо, пах не б'ємо, купуємо очки. Давайте тако, ваші друзі будуть засікати час, приблизно хвилина, так? Хвилина, там ходинку. Готові? Історичний табір, бачиш? Я не знаю, тут може чіпати не можна. Чіпати можете. Можна? Будь ласка, Трішки повертайте обережно, все да. на свої місця і бажано неушкоджено. Не просто зараз дістати таке спорядження, бо його виготовляють спеціальні майстри. В ти в магазин не можеш зайти, тобто це такий дороговартісний і трудоємкий процес виготовлення кольчуги, шолома, меча. І не завжди майстер може зробити добре, тобто є багато Не надо. Ерік, а що ти робиш? Це ж музей. Ерік. А ну, показуй перчатку. Покажи сумку. Ерік б'ється. Bin je offen of niet? Ні. Давай, одягай. Давай, daar is. Якраз під твою ручку. О, Дякую. Ого! Dat is voer. Dat is voer. Сейчас пойдем. Вот так. Вот моя ручка, вот тут це. Ой, ой-ой-ой. О, Мама, я Юля. мені подобається. А що це? Це якийсь одяг, так? Худи, це капюшончики. А, капюшончики. Бачу, все, дошло. Бачиш, ось. Я взагалі не знаю, як це вдівати. Ну, це от це на плечі, а оце на голову капюшон. Розумієш? Якраз сюди йде, утепляє і на спину. Да, і на спину так, як типа капор, да? Так. Капор Це ж називається. конструкція її стільки років, що... Да. Классно. Угу. Смотри, тут делают все с кожи, бачишь, Сонечка? Работают с кожей. Смотри, які тапки, бачиш, щоб ножки не порізали. Ремонтуємо зразу тут, якщо. Зразу і ремонтуєте? Є таких майстрів багато, ми одні з них. Багато навіть. Багато. Я не Ну, бачила. не багато, Ну да, є. але є. Попадається. Але є, так. А скажіть, будь ласка, там для води, да, оця штучка? Да, то для А води. то там внутрі щось пластик якийсь или просто? Воск. Воно вощене ізнутрі. Воск. Круто. Це технологія дуже старовинна.
старовинна технологія виготовлення. І шкіра рослинного дублення. Така. Що це означає? Це означає, що без хрому. Якраз сумісна із продуктами. Ну, спеціально для продуктових. Щоб можна було воду В чи їжу? середньовіччі не було хімії, Так. щоб виготовляти шкіру. Все було натуральне. Розумієте? Через то вона була як і для взуття однаково, так само і для використання харчових. Там і стакани, і фужери робили, ну в такому плані. І ємності для води. Так. Але люди знайшли спосіб, це провощували в пори шкіри, заходила гарячий воск, заходить, закриває пори і все. І вода не виходить, маєте ємність такий, що не б'ється. Бо тому що були гончарні вироби, гончарні вони билися в походах десь. А так в поході на конику поскакав, знаєте, воно стукнулося, але нічого їй не сталося. Вона могла зімнятися. Але коли нагрівається на сонці, вона її на поду, вона знову роздувається. Так. Є такі Форму приймала моменти. знову. Так, і вона була дорожча по виробництву, була, але практична. Таке, вікінги мали якраз всі народи, які подорожували, кочували, от такі, то в них такі були для перенесення води, такі ємності зі шкіри. Клас. Технологія досить така, зараз ніхто такого не знає, ми просто доходимо до того, вивчаємо шкіру, пробуємо. Не так просто до того називається дойти, але ми на то і є реконструктори. Так. Щоб все зробити як треба. Щоб зробити так, як було колись, і в музеї вам такого не розкажуть, тому що воно там просто лежить, а ми вже бачимо, ви можете порухати, потрогати. Так. Ага, ну так як було, так? Дуже м'якенька. Яка. Прямо хілфігер. Ну, оця шкіра це вже сучасного виробництва. Ага. То вже не є ручна, то вже не повністю реконструкція. Тут реконструкція моделі самої. Так. Бо вже виготовити шкіру це вже досить складний процес. Да. В теперішній, ну в ручних, вона називається із початку до готової. Це досить довгий. Через то шкіряні вироби були досить дорогі. Щоб ту шкіру помочити, там довго топити, водить. пожирувати. Це дуже довга була процедура. Зараз сучасні технології нам полегшують процес життя, але ми маємо то цінувати, ми то не цінуємо. Ми забуваємо. Ми скільки не цінуємо, скільки не пам'ятаємо. Не пам'ятаємо, що воно колись було дуже тяжко зробити. Тяжко зробити, так. Так. То для того ми якраз такий свого роду навіть виховний процес. Так і є. Тут є. Так, дякую вам. Дивись, які класні, так? Такі. Пів-пів. То для принцеси. А це що таке? На око? То праща. Дали камінці. То ще пращ. із біблійних часів Давид кидав камінця. Майстер-класи з каства. Дякую. Можна подивитись, можна спробувати. Пофехтувати там, де бачите. Історія це важлива частина державобудування і важлива частина нашої країни, нації, українців і не тільки, і всіх, хто тут проживає, тому що це історія нашої землі, на якій ми живемо. Нам треба кулька. Ми великими пальцями. Ми беремо кульку отак. Великі пальці починаємо потрохи заганяти, а нижніми пальцями прокручувати нашу заготовку. Хто мені скаже найпоширенішу кераміку в світі? Кераміка – це вже готовий виріб. Зараз це глина, це матеріал. Кераміка – це вже виріб. А ну, що найбільше в світі з кераміки? Вази, амфори. Ні. Тепер його Ще ідеї. Глина глиною. Глина – це гірська порода, яка вулканічного походження, яка була вимита дощами, вивітрена, знесена в долини рік, потім ріки міняли свої русла. І ми купаємо. Це цегла. Спокон віків цегла, це та сама кераміка. І найбільше в світі. Всі будують з цегли дахівку, всі майже народи роблять. Тобто в цілому світі. І так, у нас дуже гарно пройшов майстер-клас зліплення глини. Багато було учасників, люди дізналися всякого новенького, попробували ліпити. А тепер, кого цікавлять далі ремесла, може перейти до наступної локації. Там є пан Ігор, він займається шкірою. І уявити лицаря
воїна, який стоїть в обладунках зі зброєю. В нього гарний має бути костюм надійний, кінь, там, штани, взуття, все, що йому потрібно для обмундирування. Але уявіть собі, що немає ремісників, селян, немає там конюхів, немає возів. Цей лицар існувати в принципі не може, тому що щоб він з'явився перед нами такий прекрасний і натренований, він має перше бути одягнутий, правильно, він має щось їсти. Якщо він воїн професійний, значить хтось його має годувати, забезпечити їжу. Його коня треба погодувати, напоїти, поставити в стійло. Правильно, для коня треба виготовити сідло. Сідло робиться зі шкіри, вуздечка, відкувати. Тобто без ткачів, ковалів, там, чимбарів, теслярів, гончарів, в принципі, цей лицар у нас він не зможе виконувати свою роботу. Зараз я підготував тут дещо, у нас є такий трафарет, щоб вам було легше. Беремо такий от, дивіться, тако, треба, щоб зафіксувати оцей трафаретик, зафіксувати і обійти кругом. І не забирати його і зразу відмітити, відмальовуй. Але тако, дивись, олівчик має йти отак. Слід, щоб лишився, будемо вирізати, щоб було видно контури. Є вже у нас малюночок. Тепер всі отвори відмічаємо. Отвори. Так гарно, щоб було потім видно, що пробити. Буде довго служити, поки ми не станемо мільйонерами. Та і потім теж. Так, і потім ще цікавіше буде. Але дивися, старайся так, щоб не зарізати всередину, а на двір можеш зарізати, а всередину бажано ні, бо зменшиться тоді краще ножиця. То має такі по типу для показу, а ми візьмемо краще. О, пішло діло. Отак іди. Ну, бажано, щоб ти йшов по лінії. Можеш собі повернути до себе, тобі може просто незручно вже. Отако, бач, візьми до себе, приверни. Тепер даю тобі пробійчик. Четвірка, пробійка. І отут, бач, де є, отут де ті отвори, отут починаєш, я тобі так почну, щоб ти не проскочив. І тут просто, так, і отут доци і доци. Все, отут обходиш кругом. Попаді точно. Тут не треба, тут нема, тут А. не треба. От тільки я тобі спеціально так зробив, щоб ти там не бив. Оставляй і помаленьку, отак. Так, тут де що малювати, тільки по лінії або Да, малюється. можна. І так, щоб десь... Так, тепер беремо таку смужечку. Беремо. Я вам її для надійності, ну, в принципі, колись там теж чимось клеїли і були клеї. У нас зараз трошки я вам поправлю, щоб вам було зручніше таким трохи сучасним клеєм. Жили. А ми трошки так вже таким же не користуємося, бо в нього і запах такий специфічний в тому клеї. Це як момент щось, да? Не зрозуміло? Так. Це для фіксації просто деталі, щоб було Щоб вона не краще. йорзала, да? Вважайте, хлопці, не вважайте. Ні, я перепрошую, тут чек. Щоб нам не бігала заготовочка. Ми її зафіксуємо. Ні, ну вибачте, ви тут не стояли. Так, нічого, всі встигнемо. Все, ми відмітили край. Бачиш, син? Де є той хлопчик? Давай. Це Дивися, твоя. беремо пробійничок, будемо зашивати. Тако, значить, я тобі почну. Тут треба, щоб вибилися, але тако рівно по цій лінії. Ти ставиш пробійничок в кінець, В останній. останній і по лінії. Його не рухати. 2 рази, ну, для надійності 3. Все, ми пробили. Ну давай спробуй. Пробуй. Так, туди всередину не Мені цікаво, як узілочок робиться. Ми шиємо 2 голками, тому тут Це як в різні сторони волна, да, і воно двойной сразу, двойной Так. як воно, двойной шов виходить. Угу. можна і так сюди, а потім вертатися туди, але тоді ви пробиваєте голкою Так, нитку, яка йшла перша. так. А коли ви шиєте 2 голками, ви її розтягуєте і нитка не пробивається.
Так. Я вам почну. А, з двох сторон. Все, я взагалі зрозуміла. Клас. Порівняємо. Ручки і теж. Це супер. Так, сюди. Сюди підтягнули нитку, я вам, щоб видно було. І попід нитку голку. Так. Сюди. Я вам закріплю, щоб вам не Так. тікало. Щоб ні. Дві. Чекайте, бо я пришилася зараз. Я пришилася до дошки. Таке буває. Тепер Так знову затягуй. дивися, вверх. Сюди. Сюди. Витягуй. Сюди. Витягуй. Тако собі притримуєш. А оцією, бач, де ця голка. А оцією ту саму дірку сюди. Де? Тепер дивіться, візьміть. Теж тако закінчить, ну, 2 рази. 2 рази туди. Так, сюди, 2 рази. Сюди. І щоб отут вийшло 2 нитки тут на гузочок, але більше і відрізати, і ми припалимо. Угу. Зрозуміло? Добре, так. Віка, ти що, працюєш? Яка штучка, дивись. Дякую. Дякую. Клас. Крик, шум, постріли, тобто різних багато є шумів, які заважають коневі, тобто щоб він зробив цю справу, яку потрібно. А він має без всяких сумнівів виконувати завдання вершника. І ми щойно бачили таке маленьке тренування, він пішов відпочивати. І ми бачимо нашого вже лицаря Богдана, славного лицаря Богдана, і біля нього його спис, його підрозділ бойовий. Значить, підрозділ вже вдягнувся і буде грітися на сонці, а Богдана будуть вдягати в амуніцію. Бачите, так як я починав розповідь про цю справу, людина має бути, по-перше, не гола. Тому без ткачів, ковалів, чамбарів, майстрів взуття лицар був би голий. Далі ми переходимо до металу. Значить, залізо бралося звідки? Ми знаємо, що воно бралося з землі, була болотна руда, була кам'яна руда. Це був такий трудоємкий процес, щоб виготовити кусочок просто заліза, мати його в принципі. Це не говориться про зброю, там, меч, а просто щоб мати залізо, це був такий дороговартісний трудоємкий процес. І далі він починається, процес продовжується тим, що його кожен цей елемент заліза його переховують в якусь деталь. Якщо брати нам воїнів там 10 століття, то вершиною захисту на тіло обладунку це була кольчуга. Тобто кольчуга це було дуже круто, або ламелярний обладунок пластинчатий, який ми також ще продемонструємо, тобто маленькі пластини. З часом еволюції металургії навчилися люди виготовляти великі пластини якісного металу, і відповідно ви бачите латні обладунки другої половини 14-го, початку 15-го століття. Значить, це 1300-1400 роки, і вже використовувалися саме от латні обладунки. Бачите? І починається це з одягання захисту на гомілки, потім вдягаються латні ноги. Прошу замітити, що обладунок такого формату – це обладунок вершника. Піші воїни переважно мали менше на собі заліза. Ще додатковим захистом, який практично обов'язковим був для вершника, це були сабатони. Таке взуття, яке ви можете, такий спортивний варіант, побачити на нашому Константину. Бачите? От, щоб вам, коли ви їдете на коні, вам не відрубали, не відбили пальці і вони не понищилися. Тобто потрібно було сабатон. А з іншої сторони, коли ти їдеш на коні, в такому облунку тобі мають мати шпори. От шпорів у нас, хлопці, зараз ніхто не має, бо ми б'ємося тільки в пішому варіанті. Але правильно, лицар мав мати обов'язково шпори, і ви знаєте, що це була ознака. Шпори могли бути такі дорогі, різні, там їх були варіанти, тобто ця ознака також була лицарства, саме верш. Значить, латні ноги, або такий обладунок, він не міг просто триматися на ногах, мусив бути спеціальний пояс, на який кріпилися, ці ноги підв'язувалися. Захист на гомілку, називається, він такий комбінований, це шкіра з металом, металові пластини, вони захищають від ударів. Далі йде латна нога з коліном, яка кріпиться до такого, бачите, ляного, значить, до такого міцного поясу.
Він має бути зроблений досить якісно, щоб утримувати ноги і не перетискати, значить, кровопостачання, всяке таке. Бачите, штучка така збоку. Це називається відбійник, і він використовувався для того, щоб коли ти згинаєш ногу і в принципі стоїш, тебе коли б'ють по коліну, а коліно важливий такий суглоб, щоб не було поранення, відбійник. Тобто він захищає саме збоку від удару. З внутрішньої сторони його не використовували, тому що ти сидів в сідлі, на коні, відповідно він би тобі заважав. А саме з цієї сторони, значить, він був потрібний. Також латні ноги, цей захист на ноги вершника і пішого воїна, вони могли трошки відрізнятися, бо вершник, коли сідає, він має відчувати коня стегнами. Тобто з внутрішньої сторони стегна не було захисту, тільки з зовнішньої сторони. Але щоб перекрити будь-які можливі попадання в цю зону, то використовувалася кольчуга повна, або могла бути така кольчужна спідниця, яка перекривала саме оцей важливу зону, таз, від різних ударів. Ми знаємо, що билися не тільки мечем, а могли мати ніж, кінжал. І можна було порізати, підрізати, поранити і зробити сильну кровотечу. Відповідно, район тазу мав бути добре захищений в різних ситуаціях умовах. От, і приносять вже Богдану кольчугу. Під кольчугу і, в принципі, під будь-який обладунок вдягалися свита, стяганка і вдягалися обов'язково пом'якшення, тому що сама кольчуга, вона, якщо по ній порізати тебе не вийде, кольчуга від колючих, ріжучих ударів захищає, але від удару перначем або чимось просто важким предметом не захистить і можуть поламатися кості. Вона допомагає спільно, вона захищає від різних таких пошкоджень і також може відстрілити. Кольчуга мала бути зроблена, значить, добре скроєна по людині, під розмір. Далі вона, кажуть, десь біля 10 тисяч кілець. Я думаю, що буде і більше, і менше, але в середньому це 10 тисяч кілець. Що важливо, кольчуга була клепана, тобто є кілечко, воно заведене одне на одне, зроблена дірочка і там заклепочка. Потім зможете підійти подивитися, значить, це дійсно такий варіант, який ви можете зустріти в музеях, і він витримував великі навантаження, тобто клепана кольчуга, так звана. І вже по кольчузі вдягалися наступні лати, це могло бути, як в даному випадку, такий ломбард, кіраса, або великі латні обладунки, які вдягалися на людину. Тобто це такий трудоємкий процес, це все коштувало дуже багато грошей, є різні варіанти, тобто скільки це там село, 2 села, значить, це не могли дозволити собі бідні люди, відповідно як і зброю. Але навіть такий лицар, він не міг воювати сам, тобто ти міг мати цей обладунок, але тобі треба було біля себе мати спис. Спис – це такий підрозділ, значить, людей, які тебе охороняли, бо умовно ти класно запакувався, але у тебе прийшло 10 якихось бандюків, бандитів, тебе скинули на землю і могли, значить, забирати в тебе все, і життя, і обладунки. Тому завжди працювали в групі. При будь-яких фортецях, замках були військові підрозділи, які займалися його охороною, і вони, відповідно, мали займатися навчанням, тренуванням, підтриманням своєї фізичної бойової готовності, амуніцію тримати в порядку, і це був такий важливий процес. В Західній, Центральній Європі, ми знаємо, проводились лицарські турніри. Це були не просто забави, це були такі як і тренування, і щоб ці воїни могли тримати себе в кондиції, в такі маневри. Ясно, що це було також для них і як розваги, тому що вони за рахунок того мали якісь преференції, були різні правила, турніри, там ми бачили в фільмах дами серця, не тільки дами серця, могли свої грошенят заробити. Тому були навіть професійні такі турнірщики середньовічного часу. Турнір він еволюціонував, були різні варіанти. На наших теренах відомо в літописах згадується як дружні бої. І дружні бої – це бої людей, які з одного, скажімо, регіону, підрозділу, і вони проводяться не до смерті, а до якоїсь там умовної перемоги, там падіння на землю, відмови, там тренування своєї витривалості, можливо, там не знаю, до крові, не до крові. Тобто згадується як дружні бої. І Богдан хоче звернути увагу на його амуніцію, і саме оці поєднання шкіри і металу, бачите, гомілки, захист на гомілки і на передпліччя, значить, називається він queer bowley, і це такий вид, значить, обробки шкіри, коли вона стає твердою, з металом. Тобто це вид обладунку, коли в основі є шкіра, але додатково додані металеві пластини.
Значить, ці латні руки, ноги, вони всі одне одного з'єднані пластини на заклепках, закріпляться, фіксуються ремінцями. Це все має бути надійно і міцно, бо коли в бою в тебе щось злітає, то це може бути і боляче, і небезпечно для власника. От. Але також воно завжди мало естетичну функцію, тобто обладунків не робили страшних. Вони були, знаєте, як то, коли ти вже платиш гроші нормальні, то хочеш, щоб воно гарно виглядало. І бували і травлення, і різні узори набивали. І чим багатша людина, тим вона робила себе в бою більш видимим. Тобто, з іншої сторони, це небезпечно, але коли він їхав, було видно його прапор, стяг, знали, чиї це обладунки, що йде там той-то, той. Позначалося стягом, хто це воює. І також важливим є комунікація в бою, тому що коли ти б'єш один на один, то ти бачиш противника. Але коли це воюють підрозділи чи цілі армії, то саме за рахунок прапорів, сурми, це були ознаки, хто який підрозділ, де він іде, хто має атакувати, відступати. І це серйозна така система комунікації під час бою, яка є описана, але я думаю, багато чого вже насправді втрачено, як воно саме відбувається. Але це дуже важливо, тому що ми знаємо, що буває навіть б'ються ото 3 на 3, і хтось когось може вдарити свого. А уявіть собі, коли це ціла армія чи підрозділ, коні скачуть і забігли не туди, і своїх потоптали. Тобто це біда. Відповідно, це важлива така справа була комунікація. І зараз наші друзі вікінги зверху, запрошуємо Василь, Олексій, хто там є, то підтягуйтеся. Хто готові? Тобто це потребує фізичної вправності, в принципі, сили і тренування тіла, щоб ти міг просто дихати і рухати. А далі вже вицілювати противника і наносити удари. Так, і Константин має такий щит, називається баклер. Це є саме турнірний щит, невеликий, який використовується для навику саме відбивання ударів. Такий зручний він для цієї справи. Мар'яна щит такої, бачите, гострої конструкції, форми, який закриває більшу частину тіла, але ним можна також наносити удари. Нагадаю, що це у нас дружні бої, це не є турнір, ми не рахуємо очки чи там перемоги, а це є саме для того, щоб ви побачили, як відбуваються такі поєдинки. Ну і заодно хлопці можуть трошки потренуватись, порухатись. Дякую, дякую. Привітаємо один одного. І ми запрошуємо наших вікінгів. Значить, 15 століття, це пізнє середньовіччя високе. А зараз ви бачите воїнів, це 11-12 століття, так, шолом Чорна могила і Манвеловка. Тобто, бачите, вони вдягнуті в кольчуги, в них відкриті, по суті, ноги, кулачні щити. Покажіть, хлопці, бачите, тримаються на кисті, на руці, тобто інший стиль бою, фехтування, і зараз вони, і кольчуга, бачите, в основному, немає взагалі латних елементів. Тобто ми говоримо про еволюцію, що було йшло від там стьоганих, кольчуга, і потім не дійшло до отаких, коли вже панцири латні. Готові? Так, побачимо маленький такий спарінг, дружній спарінг двох одноклубників. Це ми бачимо представників клубу «Родці», місто Львів. Тут цікаво тим, що по кольчузі, кожен удар, який проходить по кольчузі, він добре відчувається. Тому треба себе прикривати, і таким чином з раннього середньовіччя, коли використовувалась кольчуга і великі щити, а потім перейшли до маленьких щитів і багато латів. Потім на вогнепальну зброю перейшли. Коли ти в одній кольчузі, то тобі треба мати більше щит. Так, поправляємо шолом трошки. Тобто це такий формат взаємодії без використання колючих ударів, але він є близький до того, що могло бути на дружніх боях. Так? Так, і щит не обов'язково використовувався тільки для захисту, щитом можна було нанести нормальний удар противнику. Удар противнику, бо щит це такий тверда штука. Вибив з нього. Привітаємо Романа.
І перо тобі не зрубали, бачиш. Так. А вони все одно одноклубники, друзі, потім вечором будуть пити пиво. Роман, до речі, ветеран війни. Так. Вау, клас. А зараз ми готуємося до маневрів. Це такі вже як групові в нас будуть взаємодії. Просимо відвідувачів зайняти місця там на схилі. І так запрошую учасників, значить, реконструкторів на наше ресталище, на нашу галявину перед фортецею. Прохання відвідувачів значить, звільнити територію на забезпеченій відстані. Буде можливість сфотографуватися. Ми ще після маневрів проведемо для бажаючих. Є хто хоче поєдиночки деякі, там 1 на 1. А зараз ми покажемо вам такі бойові групові бої. От. І ви бачите, як виходить бойовий підрозділ клубу Атіра Рутенія на чолі з їхнім очільником Богданом. Бачите, є барабан, муштра, стрій. І це такий характерний стиль ведення боїв саме в 14 столітті, коли використовувалися довгі списи, легко озброєна піхота, великі щити, ножі. І, значить, бо до поля бою завжди треба ще дойти, правда? От. І коли на тобі багато заліза, воно переважно йде в обозі, перед самим зіткненням вже вдягали амуніцію. От. Також з піхотою могли бути вершники, зараз наші коні також проходять паралельно тренування. От, проходять тренування, тому що вони звикають коні не постійно бачать хлопців в залізаках, тому вони звикають до команд, до барабану, того, що до звуку обладунків, ударів. І зараз навіть таким підрозділом в 15 чоловік можна було ефективно взаємодіяти. От, важливо тут координація, щоб це відбувалося злагоджено, для того проводились ті ж тренування, так, коли перша лінія отримує великі щити, може мати сокири або мечі, друга лінія, третя і навіть буває 5 і 6 отримує довгі списи. От, і знамено, яке позначає підрозділ. Їх завжди мав таку. Бачите, змагання можуть проходити і між капітанами. Бувало, що битви вирішувалися без участі всіх значить, воїнів, та могло бути в такому зустріч там, або вирішили за гроші, або поділили щось, або поєдинок. Добре, приготувалися, готуємося до першої сутички. Значить, по праву сторону від глядачів ми бачимо клуб Атіра Рутенія, злагоджений військовий підрозділ другої половини 14 століття. А зліва від вас, сторони фортеці, це такий в нас симбіоз людей з різних епох, від вікінгів до лицарів і, значить, 15 століття. От, але тим не менше ми попробуємо, що в них вийде. Так, це люди з різних клубів. З однієї сторони Атіра Рутенія, з тієї сторони бачимо Галицьку Хоругву, Братство Меча, клуб Застава і трошки Чорної Галичі. Правильно, нікого не забув? Ніби ні. Родці. Вікінги Родці, правильно. І так, Атіра Рутенія готова? Збірна сторони фортеці готова? Бій! Пам'ятаємо, що бій проходить до 3 ударів.
Ми хочемо, щоб всі були цілі, і глядачі, і відвідувачі, і учасники. Також є специфіка участі в тому, що є різні види озброєння, бачите, і довгі списи, і мечі, і сокири, і в кожному випадку це є, треба мати певні вміння, щоб відходимо, тримаємо дистанцію, дівчинку руками не допоможе. І так, ще у нас два комбатанти. І Щити до мене! Прижимаємо фланги! так, Роман, вийди, бо там відвідувач. Стоп, бій, секунду. Так, давайте Роман героїчно тримає оборону, єдиний лишився свого підрозділу. Готові, розійшлися? Бій! І так, Роман старає. Попадання. Обходьте і перемога Тірорутені. Бачите, все-таки злагодженість і довгі списи – це добре. Не вистачає луків, ну ми це поправимо. Молодці, бачите, важлива командна робота, комунікація під час бою. Хоч сторона фортеці різко обійшла, значить, пробувала взяти в оточення хлопців, але в них це не вийшло, тому що вони були розсипані старі і тактичні дії клубу Тірорутенія довели їх до перемоги. На їхніх щитах ви бачите символ Литви, а саме це період литовської доби на наших землях. Ви знаєте, що був період, коли наші землі були, як то разом було там, князівство Литовське, в якому проживали як русини, поляки і литовці. Так? І це такий герб, який зараз є гербом Литви. Оскільки ми тут зустрічаємося вже 20 років, то є учасники, які сюди їздять вже давненько, і вже в них повиростали діти, і вже часом діти ті почали займатися реконструкцією. Тобто це така вже свого роду тяглість. І це, хочу вам нагадати, єдине місце в Україні, саме Тустань, Урич, де протягом такого довгого часу безперервно відбувається подія даного формату. В Україні всі решта фестивалі або турніри, або інші такі події, вони або зупинилися, або мали якісь перерви, а ми все-таки стараємося підтримувати традицію, зустрічатися. Хтось якогось року може, хтось не може, але ми зустрічаємося саме тут. І так, запрошуємо, сторона фортеці зброю, а Тірорутенія, слухаємо команди свого капітана. Обмінялися взаємностями всі друзі і готуємося до нової сутички. Можемо обговорити якусь мінімальну тактику підрозділів, хто що робить, взаємодію, щоб було цікаво попробувати все-таки дотиснути противника. Так. Хлопці готові? Давайте говорити будемо потім, добре? Зараз будуть говорити ваше вміння, зброї, витривалість. То можна до вечора, будете за пивом сидіти. Де там? Партія від фортеці готова? Партія. Коаліція. І клуба Тірорутенія готові? Бій! Глядачі, підтримуємо наших комбатантів. Починається заруба. Коаліція. І так, бачите, навіть в бою часом буває тяжко оприділити, хто є хто. Прохання тих, кого вибили з бою, сісти, щоб не було в нас якихось ситуацій. І лишився Богдан. Богдан.
Лишився капітан клубу Атіра Рутенія. Він так легко не піде, хлопці, ви мусите зібратися. І перемога за коаліцією від фортеці. Привітаємо клуб Родці, Галицька дружина, Чорна Галич, Братство Меча. Молодці, бачите, взяли матч-реванш. 1-1. А тепер ми, значить, хлопці трошки відпочивають наших не надто важких, але цікавих поєдинків. І ми наступний проведемо у фортеці в воротах. Чим це цікаво? Це міняє правила бою, бо нам потрібно утримувати вузьку ділянку, а іншим треба її штурмувати пройти. І це буває складно. Тому прошу дітей відійти трошки в сторону. Так, наступний у нас бій пройде саме тут в воротах нашої фортеці музейної, яка створена для саме таких. Хто був від фортеці, заходить в фортецю. Родці, Чорногалич, Галицька дружина заходять в фортецю, домовляються. Ми б'ємося тільки в воротах. Стіни зараз не будуть використовуватися, тільки в воротах. І так, готуємо оборону, можна закрити буде ворота. Так, готуються до оборони, інші готуються до штурму. Хочу сказати також, що бої в вузькому просторі – це така небезпечна штука, тому що в полі ти можеш відійти вправо, вліво, ще щось. А коли б'ються саме в воротах, це обмежений простір і там так все досить проходить гаряче. Тому треба добре продумати тактику бою ведення від тої зброї і тих, хто в тебе є. Обороняючих переважно, тих, хто обороняється, їх трошки менше буває, тих, хто атакує більше. Відповідно, Атіра Рутенія буде штурмувати і наша коаліція буде обороняти. Зараз перевіримо готовність. І так, наші оборонці готові, бачите, не закривають ворота. Очікують наступу, бо побачили військо, яке прийшло під їхні стіни і хоче забрати в них там солі, золота або просто зайняти території, так? Там лавочка є справа. Будь ласка. Або придумайте. Можна руками, ногами. Ну таке, та все буде добре. Так, оборонці готові? Готові. Штурмуючі готові? Готові. Бій! Підтримуємо оплесками наших комбатантів. Тут всяке може бути. Рівняємо стрій! Рівняємо стрій! Маєте, панове! Ось і унікальна нагода доєднатися до нашого штурму і вступити в ряди інженерних військ і допомогти нам руйнувати ворота. Їм потрібні руки, хто зможе нести. Ола, давай, я! Бери з собою рекрута другого. Рекрут, давай! Бачите, яку би зброю ти не мав, але поки в тебе на шляху ворота їх треба вибити. Поки ти їх не вибив, то нічого не вийде. І тут допомогу стають люди, які можуть бути навіть без обладунків, але їм треба якісь підручні матеріали. І що це Київ, це могли бути колоди, лавки. Треба було вибити двері, щоб потім так. Хлопчика, будь ласка, акуратно. Хлопчика обережно. Хлопчика ліпше там на кінець десь. Давайте так 3 рази ударимо і один. Один, по лівій стороні б'є. І таран пішов. Бачите, Вперед, вперед, вперед! але далі не просто не дадуть, це не є, правильно? Ще раз. Ще раз, і пішов таран. Атаку йде наше військо. Але оборонці тут зайняли там атаку. Через наголошую, що це бій в обмеженому просторі. Але цікаво, так? Кому цікаво? Всім
Всім Гості, цікаво. кому цікаво, підтримуємо наших комбатантів. Вперед, вперед, вперед! І Оу! Ламати двері, ото би. Але це не означає, що це вже перемога. Їх зустрічають зустрічні удари. Так? Нагадую, що в історії бралися фортеці не завжди штурмом, а часто і облогою. Тобто, коли людей і бити, і таким чином брали фортеці. Тому тут невідомо, чи зранку вийде взяти штурмом там, чи прийдеться почекати. Ага, попробуй їх вибій. Не так просто, бачите, Да. закріпити перевагу. А! Потрібно першу групу, яка зайде всередину і швидше того, що ляже, так? Закінчив, помирайте. Ну то що ти вже? Що? Надо диверсанта запустити. Драбину. Да, треба там якась щура якогось. Без щура ніяк. Ні, вони не проб'ються. Ніяк. Ці добре тримаються. Встали плотненько і все. Щити поставили. Так, бачите, у нас якась зараз патова ситуація. Хтось летить Ну! буде тактичне рішення. Ага. Їх проб'ють. В коридорі, в воротах. Що у нас там робиться? Воїн це список. Всі потрошки втомлюються. І знаєте, як емоції. Штурм. Ай-яй-яй-яй-яй. Назовні і опанували. Лишилося трошки оборонці, трошки наступаючи. Так. Тож не дають поради. Добре. Ну, бачите, є два варіанти. Або утримання фортеці, або його візьмуть. І зараз у нас ситуація така, що оборонці непогано обрали тактику. Поки вони її утримують. І так, лишилося 4 наступаючих і, я думаю, не більше оборонців. те, що мені видно. Хто залишився? Ну! Швидко класти. Так. Хтось може стояти. Ну, Комбатантів,